11 листопада відбулася профільна нарада з керівниками комунальних підприємств «Сміле». Заступник міського голови Павло Іщенко найперше попросив керівника «Смілокомунтеплоенерго» прокоментувати основні проблемні питання теплопостачання у місті. З'ясувалося, що на заваді якісній подачі тепла стала тепла осіння погода. Бо, як пояснив Ігор Роботенко, при температурі повітря 18-20 градусів тепловики змушені зупиняти роботу котелень на 4-5 годин. Циркуляція не зупиняється, але це не дозволяє вийти котельням в той робочий режим, який потрібно. На жаль, у нас є дзвінки як тому, кому жарко, так і ті, які досі не отримали те тепло належним чином. Також зауважив керівник теплопостачального підприємства, нині є пориви на зношених мережах, які також намагаються оперативно ліквідовувати. У нас є відключення по району 7-ї котельні, вона така зараз і виявлена, ми шукаємо порив, вже шукаємо другий тиждень, але поки дуже сподіваємося, що сьогодні це питання буде вирішено. Мене цікавить будинок 95 по вулиці Соборній. З 4-га там не можуть знайти проблему, чого він не опалюється. Да, ця проблема є. Була переділена повністю електросхема підпитуючого насосу, тобто сам насос замінили, да? І зараз йдуть на налагодження, учитывая, що п'ятиэтажка, 14-этажка, вони зв'язані в одну сеть, то, ну, є определенные проблемы. Вчера ми попытались это провести, положили положительный эффект, решили его нарастить, и, к сожалению, пока немножечко откатились назад. Продолжаем работать. Я надеюсь, что к концу сегодняшнего дня будет какой-то уже положительный эффект. Работа ведется. Что у нас с будинками по улице Павлова 40-42? Павлова 40-42. Я дуже сподіваюся, що сьогодні переговорну процедуру з Смілотепло 2017 буде нарешті закінчено і опалення буде вирішено по ним. Попередні договори ми підготували, направили їм, у них було зауваження по ціні питання. Ну, я сподіваюся, що сьогодні цей вопрос ми завершимо. Є у нас один будинок Франка 11, вчора ми там комісійно виїжджали. Ну, зараз це питання теж під контролем, тому що ми... Це не наша балансова належність, і ми не можемо, скажімо так, виконувати якісь роботи на безхозних мережах. Мешканці в даний момент розмишляють над тим, яким образом нам допомогти, щоб ми спільними питаннями, спільно це питання вирішили. Проблеми у сфері теплопостачання залишаються, але станом на сьогодні вони є переважно локальними і не мають системного характеру.